Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. І як завжди, оці порідовини у студії для вас працює Руслана Козиряцька. І про події понеділка дивіться просто зараз. Від 10 до 20 гривень у Дніпрі затвердили нові ціни на паркування. Роковини Іл-76 в Україні згадують 49 загиблих бійців 25-ї повітряно-десантної бригади та членів екіпажу, які загинули в ніч з 13 на 14 червня 2014 року. Здай кров, нехай життя пульсує. 14 червня у світі відзначають День донора. Обласна станція переливання крові щомісяця заготовляє до 700 літрів крові. Стипендії талановитій молоді. У Кам'янському відзначили відмінників та активних містян. І про це та інше більш детально. Від 10 до 20 гривень у Дніпрі затвердили нові ціни на паркування. Відтак місто поділили на 4 зони, у кожній різна вартість стоянки. Найдорожче 20 гривень на годину коштуватиме паркомісце на спеціально обладнаних майданчиках зі шлагбаумами. Як то біля центрального залізничного вокзалу, центрального ринку та універмагу. 18 гривень на годину в історичному ареалі Дніпра, 15 у прилеглих до середмістя зон. 10 гривень коштуватиме паркування в інших районах. Залишаться й безкоштовні майданчики для стоянки. Їх у Дніпрі 7 тисяч. Вони позначені білою розміткою. Утверджений тариф стоїмості услуг за час парковки обезпечить виконання основної функції платного паркування по розгрузці центральної частини міста. Іменно з допомогою диверсифікованого тарифу водителю при поиске места парковки водитель будет мотивирован более оставить свой автомобиль на более дешевой парковочной зоне, при этом разгружая самые загруженные части города, то есть центральную часть города. Стихія може бути непереможною, а наслідки – непоправні. Мешканці Дніпровського житлового масиву Тополя-1 ще багато років пам'ятатимуть 6 червня 1997-го. Саме тоді неподалік їхніх будинків сталася найбільша в історії України техногенна катастрофа. Через сув під землею опинилися багатоповерхівка, школа, дитсадок та гаражі. Цими днями місцеві мешканці згадують ті події. А ось фахівці кажуть, зараз у Дніпрі щонайменше сотня локацій, які в зоні ризику і потребують регулярного моніторингу. Чи зможуть рясні дощі знову спровокувати суви? Юлія Демченко з'ясовувала. Зо 30 багатоповерхівок – саме стільки будинків у мікрорайоні Тополя-1. А ще котлован з футбольне поле та будинок примара. Вони залишилися мешканцям житлового масиву на згадку про наймасштабнішу в Україні техногенну катастрофу. Через велетенський сув 24 роки тому під землю пішли багатоповерхівка, школа, дитсадок та гаражі. Події тих днів до дрібниць пам'ятає Володимир Бондаренко. Сусід кричить: «Одягайся, бери самі необхідні документи, дома падають». Я говорю: «Да не может быть». А я был как раз после ночной смены. Я говорю: «Не может быть». Он говорит: «Выйди, посмотри, 22-го дома нет». Тоді фахівці зробили висновок – трагедія сталася через збіг кількох факторів. Зокрема, не працювали каналізаційна та водопровідна системи в районі. Через значні опади підвищився рівень підземних вод. Тому ґрунт перетворився на жижу. Вона рушила схилом разом зі спорудами, утворивши воронку площею 45 тисяч квадратів. Це, в першу чергу, наличие склону, во вторую чергу – наличие пород, які можуть сміщатися, в третю чергу – наличие підземних вод і техногенні фактори. Тому ці кліматичні, безусловно, є. Конечно, геологические условия, природные условия комплексные, которые, в принципе, способствуют возникновению этой опасности. А то, что она реализуется, это следствие уже, конечно, эксплуатации. Будинок, який після суву визнали аварійним та відселили з нього людей, місцеві зараз називають пам'яткою. Спостерігаючи за нею два десятиліття поспіль, представники комітету мікрорайону щомісяця моніторять, де наразі ґрунтові води, демонструють останні дані на глибині 8-11 метрів.
метрів. Це, кажуть, результат не найгірший. Якщо рівень води мешканці контролювати можуть, то забудовників – ні. Люди побоюються, аби до їхніх 28 багатоповерхівок у мікрорайоні не додалася ще одна. Очень как бы серьезно обращаем внимание сегодня на эту ситуацию, что здесь, скажем, строить особо ничего нельзя, и нужно максимально какие-то организовывать мероприятия для того, чтобы сохранить то, что уже есть, чтобы эти дома стояли сколько, ну, сколько им суждено стоять. Докторка геологічних наук Тетяна Мокрицька розповідає, територію, де зараз стоїть житломасив Тополя-1, взагалі не мали забудовувати. Це за мапою інженерно-геологічного районування, що складалася ще в 60-х роках минулого століття. Эта территория отнесена ко второму типу по просадочности и не рекомендовалось строительство вообще. После этого были выполнены научные изыскания специалистами Приднепровской архитектурной вот академии нашей теперешней, как она вот называлась до последнего времени. И были разработаны такие специальные конструктивные мероприятия, которые как бы обеспечивали устойчивость и сделали возможным застройку этой территории. Фахівчиня каже, на території Дніпра сувні явища поширені. Наразі маємо щонайменше сотню ділянок, де спостерігаються ці процеси. Раніше, каже, працювали організації, які слідкували за станом таких територій і вживали попереджувальних заходів. Однак їх ліквідували, отже прогнозувати та моніторити сувні процеси зараз нікому. У нас була павлоградська гідрогеологічна експедиція, яка наблюдала за облазневыми явлениями. У них была оперативная и свежая информация. Вот начиная с того момента, как, в общем-то, эта задача была с них снята, вот, мне неизвестна организация, которая занимается контролем. Під час потужних опадів фахівці радять уважно спостерігати за сувними процесами, зокрема в балках, у зоні ризику Лоцманський спуск. Там, кажуть, потенційно можливі суви, та місцеві на проблеми не скаржаться. Ну, ми там далі живемо, у нас там все нормально. Ага. Може, десь тут, не знаю. Однак науковці наполягають, підземні процеси не завжди помітні ззовні. Аби не довелося долати наслідки катастроф, треба спиратися на дослідження та досвід фахівців. І трагедія на житломасиві Тополя, тому і настанова, і підтвердження. Юлія Демченко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». А тим часом через зливи від підтоплень потерпають і мешканці Лівобережжя Дніпра. В АНД районі підтопленими залишаються 11 приватних будинків та 7 десятків подвір'їв. Рівень води у приміщеннях до 5 сантиметрів, у дворах подекути до 20 сантиметрів. Рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки підтоплень. Найскладнішою залишається ситуація на вулиці Бердянській. Підземні води там продовжують потроху прибувати, тож відкачувати її доводиться щодня. Крім того, ДСНСники контролюють, де ліквідовували наслідки негоди раніше. Загалом у Дніпрі за два тижні рясних дощів рятувальники відкачали понад 300 тисяч кубометрів води та багна. У Дніпрі на житловому масиві «Сонячний» розпочали реконструкцію дощоприймачів. Через несправні ливнівки, які існують ще з радянських часів, під час рясних опадів двори на вулиці Любарського регулярно опиняються у воді. На період робіт ремонтники перекриють вулиці Мурманську, Любарського та Планетну. У міськраді обіцяють завершити роботи за 3,5 місяці. За попередніми даними, реконструкція обійдеться в 14 мільйонів гривень. Сегодня мы начинаем строительство ливневого коллектора от улицы Любарского до улицы Малиновского. То есть длина этого коллектора составит 200 метров. После этого будут установлены колодцы, дождеприемники и восстановлено все асфальтное покрытие. Нашим приоритетом на ближайшие 2-3 года является работа с ливневой системой, в частности на внутриквартальных дорогах. Будут выполняться земельные работы, демонтажные работы по замене старых колодцев, установке новых колодцев. Будет проваживаться полностью новая труба пластиковая, европейского, украинского производства. Вот, и подключаться все это будет в ближайший коллектор центральный. У середмісті Дніпра облаштовують нову зону відпочинку. Пляж на Січеславській набережній у районі недобудованого готелю «Парус». Щоправда, за дозвілля відвідувачам доведеться заплатити приблизно 150 гривень за день. Щоб впорядкувати занедбаний відрізок прибережної території, каже її власник, дніпровський бізнесмен, довелося вивезти 11 вантажівок сміття і завести 250 тонн піску. Аквалангісти перевірили й берег, із дна дістали чимало сміття. –
Наразі на пляжі укладають штучний газон, монтують каркаси для навісів, кафе та дитячого майданчику, облаштують місце для шезлонгів та зону Wi-Fi. Відкрити пляж планують наприкінці червня. Толерантність до біса. Українці захейтили нові картки з підтримкою ЛГБТ-спільноти, які випустили у Приватбанку. Дизайнів було декілька. На одному – кольори веселки з написом «Рівність прав», на іншому – натовп, у якому чоловік тримає плакат з написом «Ми всі люди». Картки не фізичні, а лише обкладинки для віртуальних кредиток. Однак таку ініціативу клієнти банку не оцінили. У соцмережах вони запустили флешмоб, де демонстративно ріжуть свої картки навпіл. А в коментарях користувачі додають, що банк – це фінустанова, у якій немає місця ідеології. У мережі шириться інформація, що українці масово закривають рахунки у банку, у самому ж банку чутки спростовують. Приватбанк – це свій банк для понад 20 мільйонів українців. Всіх українців у різноманітності їхніх переконань і поглядів. Ми багато років підтримуємо прагнення суспільства саме до захисту прав та свобод людини, до толерантності, до надання рівних можливостей для всіх громадян України. Зокрема, рівних можливостей користування сучасними банківськими послугами або відмови від них. Хто побив трирічну дівчинку до напівсмерті, з'ясовують правоохоронці. У селі Шульгівка Петриківського району, де мешкає родина. Односельці не вірять, що тяжких травм маленькій завдала матір. Про родину нічого поганого сказати теж не можуть. Тим не менше, до обласної дитячої лікарні Кристину привезли з черепно-мозковою травмою, судомами та паралізованими кінцівками. Медики нині борються за її життя, а правоохоронці з'ясовують обставини. Подробиці далі в сюжеті. Трирічна дівчинка потрапила до обласної дитячої лікарні з травмою голови, судомами та паралізованими кінцівками. Фахівці зробили їй складну операцію та видалили гематому. Зараз дитина в комі, її стан стабілізували, однак лікарі не беруться робити прогнозів. Зараз протікає гострий період, від 3 до 5 суток, це гострий період, коли стан може ухудшатися із-за вторинного отеку головного мозку. Тобто строїти якісь прогнози по дальнейшому виздоровленню і житті можна буде через... Примерно ще двоє суток. Чому та за яких обставин дівчинка опинилася на лікарняному ліжку, зараз з'ясовують правоохоронці. У справу вони втрутилися, коли дитина потрапила до медзакладу. Швидку викликала матір. Поліціянти вже опитали рідних дівчинки та відкрили кримінальне провадження за навмисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень. За даним фактом поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України. Це навмисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Ми допросили мати та біологічного батька дитини, який не проживає разом із дитиною. Зараз тривають слідчі дії. За кілька днів жоден з батьків до дівчинки у лікарню не навідувався, кажуть медики. У селі Шульгівка, де проживає родина, сусіди про подію знають небагато. Дівчинку пам'ятають веселою та балакучою, про матір нічого лихого сказати не можуть. Вона взагалі не п'є, не курить, нічого не употребляє, наркотики тим більше немає. А там, хай слідство розбирається. Вона тиха дівчинка, така спокійна. А він, може бути? Та ну, що він? Я відкуди знаю, як там, я ж у їхню сім'ю лезу. Я вже і поліції говорила, що я була удивлена, що вроді як дівчинка, я не знаю, скільки їй годиків, але маленька, ну, вона повинна була хоча б гратися там. Ми не слышали дітю. Жодного з батьків під варту не брали. Вони на свободі, а лікарі тим часом борються за життя трирічної дівчинки. Не виключають, що маленькій найближчим часом доведеться перенести ще кілька операцій. І, скоріш за все, інвалідності уникнути не зможе. Юлія Демченко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Роковини Іл-76 в Україні згадують 49 загиблих бійців 25-ї повітряно-десантної бригади та членів екіпажу, які загинули в ніч з 13 на 14 червня 2014 року. 7 років тому проросійські бойовики збили з ПЗРК «Ігла» транспортний літак української армії, що заходив на посадку в Луганський аеропорт. Весь екіпаж тоді загинув. Суди щодо винуватців трагедії тривали протягом 7 років, а 24
21 травня 2021 року касаційний кримінальний суд скасував винесені раніше судові рішення і закрив кримінальне провадження. У діянні генерала Віктора Назарова, який давав наказ екіпажу летіти в небезпечну зону, склад злочину відсутній, переконані в суді. В сьому роковину трагедії загиблих десантників вшанували і в Дніпрі, на Алеї пам'яті. На панихиду прийшли родичі, побратими та небайдужі містяни. Я представляв інтереси 38 потерпілих по кримінальному провадженню відносно обвинувачення Назарова в службовій недбалості і 39 потерпілих по кримінальному провадженню відносно Плотницького Патрушева-Гурєва. Кримінальне провадження відносно Плотницького Патрушева-Гурєва зараз знаходиться в стадії апеляційного оскарження в Дніпровському апеляційному суді. 29-го буде чергове судове засідання. Загинули наші хлопці, які летіли підсилювати, значить, побратимів наших в Луганському аеропорту. На превеликий жаль, не було сплановано нормальної операції, через що відправили борт. І от таке от, власне, сталося. Ну, ми, для нас це була трагедія, звичайно. Мій кращий друг, кандидат політичних наук, от Паша Лівчук, там загинув. Ми з ним разом вчилися в нашому університеті Дніпропетровському національному. І до коронавірусних новин. Рекордно низька статистика захворюваності на COVID в Україні за минулу добу. 420 нових випадків. За словами прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, це найнижчий показник за останній рік. Таким чином, зазначив прем'єр, відсьогодні Україна увійшла у зелену зону за мірками Євросоюзу. Разом з тим, в країні одужали понад 3 тисячі людей, такі дані МОЗ. Найбільше випадків у столиці – Запорізькій, Миколаївській, Київській та Тернопільській областях. На Дніпропетровщині ж коронавірус здолали ще 276 мешканців. Нових захворілих 18-ро, про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше – у Дніпрі та Кривому Розі. Імунізація набирає обертів. На вихідних у всіх районах Дніпра запрацювали 12 центрів масової вакцинації населення від COVID-19. Відкрилися вони на базі центрів первинної меддопомоги. Щепили тих, хто записався через застосунок «Дія» або ж на сайті «Лікарі.ua». Як імунізуються дніпряни, бачила наша Вікторія Вахрушина. Дніпрянка Вікторія прийшла на антиковідну вакцинацію разом із чоловіком. Пункт щеплення – в центрі первинної меддопомоги по вулиці Софії Ковалевської, Амур Нижньодніпровського району Дніпра. Кажуть, недуга їхню родину оминула. Однак береженого Бог береже. Після дзвонка сімейному врачу медсестра перезвонила і одразу нас пригласила. Тому ми довольні, що ми побыстрее з цим закінчили. Много наслышан о трагічних последствиях коронавируса. У меня был случай, когда у меня вот умер родственник, например, от коронавируса, и мне хотелось бы защитить себя, свою семью, и поэтому вот я пришел на прививку. Прийшов на вакцинацію Володимир разом з родиною. Імунізувалися китайською вакциною CoronaVac. Після щеплення, каже, почувається добре. Для мене принципово те, що вакцина схвалена ВОЗом. Тому я одразу вчора дізнався, що буде щеплення, і одразу записався. Все було дуже просто. Черги на щеплення у медзакладі не було. У центрі зазначають, процес вакцинації організували з розумом. Тут відкриті кабінети щеплення, тут зони розділені на зони очікування, зону реєстрації, зону спостереження і зону вакцинації. Пацієнт спочатку заповняє у нас інформаційну згоду, після цього ми вводимо дані в комп'ютерну систему, відправляємо в електронну систему охорони здоров'я. Після цього пацієнт у нас вакцинується і після цього 30 хвилин знаходиться під наглядінням врачей. Двері для імунізації відчинив і Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 9, що по вулиці Батумській, 13, індустріального району міста. Точки реєстрації тут організували прямо просто неба. А щоб зареєструватися, необхідно дотримуватись кількох правил. У черзі на щеплення ті, хто записався через застосунок «Дія». При собі необхідно мати паспорт, роздруковану декларацію з лікарем та ідентифікаційний код. Деякі попередньо записалися через сайт «Лікарі.ua» та обрали для себе зручний час імунізації. Для тих же, хто записався попередньо через застосунок «Дія», додатковий запис не потрібен.
За кілька годин роботи пункту щеплення імунізувалася майже сотня дніпрян. Ми вакцинуємо сьогодні вакциною CoronaVac, це китайська вакцина. Всі пацієнти надали свої згоди на проведення вакцинації. 12 центрів масової вакцинації працювали у всіх районах Дніпра. У суботу з 10 до 17, у неділю – на годину менше. За цей час встигли імунізувати понад 3 тисячі бажаючих. На сьогодні в місті отримали щеплення загалом 52 тисячі 82 особи. За минулий тиждень вакциновано 12 тисяч 151 особу. З них 3 145 було провакциновано в 12 центрах масової вакцинації за минулі вихідні суботи та неділю. Чи працюватимуть пункти щеплення і надалі в такому режимі, поки невідомо. У міськраді кажуть, все залежить від кількості бажаючих. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Стипендії талановитій молоді у Кам'янському відзначили відмінників та активних учасників громадського життя міста. Це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Лауреатами стипендії цьогоріч стали 18 юнаків та дівчат. На урочистості разом з обдарованими дітьми прийшли їхні опікуни та названі батьки. Привітав родини та стипендіатів і міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Стипендія, цінні подарунки та квіти – так вітали талановиту молодь Кам'янського, відзначили найбільш працьовитих, відповідальних та цілеспрямованих. Для мене це взагалі вперше. Я дуже хвилювалася. Я ці знання, які я отримала, буду намагатися вкладати в наше місто, щоб наше місто розвивалося. Обдарованих дітей та їхніх батьків вітав особисто міський голова Кам'янського. Я хочу вас поблагодарить за ваші високі досягнення в учебі, за вашу активне участь в житті школи, в житті міста. Пожелати вам успіху в подальшому, пожелати, щоб ви як слідуєте відпочили в період літніх канікул, пожелати здоров'я вашим батькам, які вас у всьому підтримують. Ну, ви наша гордість, ви наше майбутнє, тому так тримати успіхом у всьому. Поздравляю вас. Серед нагороджених дітей і Микита Андрушко, переможець всеукраїнського конкурсу Малої академії наук України. Його виховує бабуся, розповідає, разом з чоловіком доклали чимало зусиль, аби виховати юного вченого. Воспитували ми його практично з пелюнок. У нього була трудна життєва ситуація, і ми його підхватили на свої плечі. Самое главное, мы ему внушили, что должны постоянно трудиться. И он это понял с раннего детства, потому что у нас была даже такая пословица «прибаутка», когда я его в садик водила утром, я ему все время повторяла: душа обязана трудиться и день, и ночь. Лауреатами стипендії у 2021-му стали 18 юнаків та дівчат. Багато хто з них отримує стипендію вже не вперше. Ірада Акімова, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Здавай кров, нехай життя пульсує. В обласній станції переливання крові нагородили нових почесних донорів. Таке звання отримують ті, хто понад 40 разів здавав кров або 60 разів плазму. 751 раз. Нині здає кров герой України, дніпрянин Володимир Ніколаєв. Робить це приблизно піввіку. У свої 75 припиняти не збирається. Відкрийте сайт «Донор.ОА» і побачите, скільки людям, дітям, взрослим і так далі, на сьогоднішній день і кожен день це необхідно. Таким треба допомогти. От і все. Помогите другим. Поможуть і вам, і вашим знайомим, якщо вам понадобиться. Поруч здає кров Катерина Кущ. Вона лікарка швидкої допомоги. Каже, надивилася на випадки, коли людям терміново потрібно переливання. Тож вирішила ділитися і своєю кров'ю. Донорська кров – це завжди шанс на життя для наших пацієнтів. Тому це благородний порив, який… Повинен виникати у кожного. Дмитро Бондаренко нині отримує відзнаку почесного донора України. Говорить, здає кров вже 20 років. Зізнається, для нього це не складно. Напередодні варто лише дотримуватися дієти. Це і мені корисно, і людям корисно. Це може кожного, у кого немає протипоказань, таких за станом здоров'я. А так це не пошкодить, а тільки користь.
якщо можна щось допомогти, чому ні? Щодня до Дніпропетровської обласної станції переливання крові приходять 70-90 донорів, говорить представниця закладу Наталія Гурестримба. За місяць їм вдається збирати приблизно 700 літрів крові і 500 літрів плазми. Передбачити потребу майже неможливо, тому що з'являються якісь катастрофи, якісь непередбачені ситуації, тому ми завжди повинні мати деякий запас. Тож тут завжди раді кожному, хто приходить здавати кров, кажуть в медзакладі. Вона розходиться лікарнями Дніпропетровщини і рятує сотні життів. Галина Ізмайлова, Роман Івашинов, ОПНюз, телеканал «Відкритий». А от на фестивальному причалі до Дня донора влаштували забіг. Його учасники подолали набережною кілька кілометрів. Бігли волонтери, спортсмени та просто небайдужі дніпряни, які регулярно здають плазму. Детальніше про донорську мілю – далі в сюжеті. Донорську милю бігли 200 почесних донорів, працівників плазмоцентру, благодійників та спортсменів. Стартували від фестивального причалу в бік перемоги і назад. Долучився до забігу 42-річний Олександр. Чоловік каже, завжди хотів бути донором крові та допомагати рятувати життя. Але через проблеми зі здоров'ям не міг здавати кров у чистому вигляді. Вже рік чоловік здає плазму. У мене з'явилася така можливість все-таки здавати свою кров, навіть в качестві плазми, допомагати людям. Я завжди здаю плазму на благотворительность. Есть такой мальчик, Рома, у него какая-то раковая болезнь. Вот у меня в этом месяце планируется уже четвертая сдача. Пробіг донорську милю 18-річний Максим. Хлопець тільки планує долучитися до донорства. Є, у которых определенные заболевания, есть, которые там потеря крови, допустим. И человек может не выжить. Я увидел сегодня коробочку. Я как бы оставил бумажку, что фамилия, имя, отчество, как бы номер телефона, что я готов сдать, что я хочу сдать. Керівниця плазмоцентру каже, завдяки людям, які добровільно здають плазму у Дніпрі, щодня рятують до 20 життів. За останній рік кількість донорів зросла втричі. В донорах потребность очень большая. На сьогоднішній день лікарственні препарати, які изготавливаются із донорської плазми, вони востребовані, їх не вистачає. У нас наша донорська сім'я вже насчитує 6 тисяч чоловік. До дня донора проїхала набережною колона мотоциклістів. Серед власників залізних коней також є ті, хто регулярно здає плазму. 2-3 рази в год ми регулярно приїжджаємо в станцію переливання крові. К акції присоединилась вся організація «Байкер України». У Дніпровському плазмоцентрі кажуть, донором може стати будь-яка здорова людина, якій виповнилося 18 років. Марія Трубошенко, Сергій Язовських, «ОПНюз», телеканал «Відкритий». На цьому у мене все. Надійдя вам та наснаги. Ще більше інформації читати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. От якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим, вірте в краще і все буде добре.